这个小姐的对吧，ты там не пристраивайся, ты за ним сразу. Ты там не пристраивайся, ты за ним сразу. Вот вам и нема. Все, там геймовый. Він же вчора предложив їхати. Ти ж муравов попав. Большой внедорожник. Два места? Один. Один? Вообще, має бути два. Два на других колись був один. Вже два. Форд.
А вже буксує, бачиш? Аня кнопочок понажимав і поїхав. О, там амортизатори є. Що там, все тут є, так? Так, Ніваша є, Васа. А, Вася, де Вася? А Вася що, не дзвонив? Подожди, хай не їде. Давай! Чи там якісь є спеціальні? А рама люба м'яка, вона з м'якого металу робить. Ну, опа, дімо. Це красава, чуть-чуть, бля. Красавчик. А ні, це все, конечно. Сюди йде цей. Сюди? Сюди. Там Ісланд теж не попав би відкритися. Та наоборот, сюди там. Тимон, і правее! Йоп! Чи ж він в тополіс, бля? Сюди треба було їхати. Чи в тополіс? Сюди. За дворник цепляйте. Ага, вот сзади за спойлер. Вот сзади за спойлер сверху. За спойлер цепляться, да? На асфальте? Пол. Дима, я сзади снимаю, поехали. Дима! Грязь под ногой. Назад пробуй. Не, вперед не вийде. Назад пробуй. Да, бампером впираюся. Вже номера вон погнув. Так,
назад пробую з розгона. А він то вже там. Дайте зараз болото. А лопата є. А вон зараз він. Та на що він зараз назад витягне? Бачиш, як не його.